Друзі, всім вітання. Значить, був щойно на пошті. І, друзі, завдяки вашим донатам придбав черговий FPV-дрон для батальйону К2. Ще їде один. І майже зібрали на ще один. Тому, друзі, попрошу, будь ласка, максимально піднажміть. Давайте назбираємо трішки багато коштів на такі пташечки, тому що вони дуже допомагають нашим захисникам та захисницям виборювати нашу свободу та нашу перемогу. Тому, друзі, долучайтесь, вкладайте свою гривню в перемогу України. Карта, як завжди, в коментарях буде. Донайте, підтримуйте, репост вітається. Ну, а я буду звітувати. Усім велика подяка, слава Україні, слава нашим героям. Дякуємо нашим героям, нашим захисникам та захисницям. Тримаємось, все буде Україна. Рухаємось до перемоги.